указом президента була створена конституційна комісія, і в Україні розпочався процес підготовки змін до основного закону. Конституція, яка має бути оновлена у відповідності до тих суспільних вимог, які на сучасному етапі розвитку нашої України існують, відповідно до існуючих міжнародних стандартів, в тому числі міжнародних зобов'язань, які Україна взяла перед собою як член Ради Європи, зокрема, має стати основою, фундаментом для тих перетворень в цілому ряді сфер суспільства, держави, яких суспільство і країна в цілому давно чекає. І що не менш важливо, Конституція має стати ще одним інструментом забезпечення міжнародної підтримки того напрямку, в якому наразі рухається країна. Що зроблено за цей майже рік, який пройшов, і які мають бути наші подальші кроки? Ну, по-перше, ви знаєте, що Конституційна комісія визначила три основні напрями своєї роботи. Перше – це децентралізація, друге – правосуддя, і третє – права людини. Не в порядку важливості, але три рівнозначно важливі напрями. Почну з правосуддя. Ви, безумовно, чули, що буквально позавчора Верховна Рада проголосувала простою більшістю голосів, що необхідно для попереднього затвердження в першому читанні, той проєкт конституційних змін, який був напрацьований Конституційною комісією і отримав відповідні позитивні висновки Венеційської комісії. Протягом наступних декількох місяців ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб забезпечити політичний консенсус навколо цього проєкту і досягти результативного голосування у парламенті, який забезпечить остаточне прийняття цього проєкту. Якщо це станеться, то вже через 3 місяці з моменту цього другого голосування, якщо воно буде успішним, конституційні зміни в частині правосуддя набудуть чинності. Це означатиме, що ми дуже суттєво просунемося на шляху до реалізації 3 цілей, які ставила перед собою Конституційна комісія, розробляючи цей проєкт. По-перше, це деполітизація і забезпечення незалежності судової влади. По-друге, це підвищення відповідальності суддів. По-третє, це закладення механізмів та принципів оновлення суддівського кодексу. Щодо першого питання, це забезпечується, перш за все, докорінними змінами в процедурі призначення та звільнення суддів. З цього процесу максимально усуваються політичні. Перш за все, Верховна Рада, як найбільш політичний орган, не має приймати участь в цьому процесі і вже не буде призначати суддів безстроково. Питання суддівської кар'єри будуть вирішуватися Вищою Радою правосуддя. Це орган, в якому, відповідно до європейських стандартів, більшість складатимуть судді, які обираються самими суддями. Президент буде мати лише обмежену церемоніальну роль лише в одному питанні – призначення судді. З цього питання, після видання указу про призначення судді, жоден орган, крім Вищої Ради правосуддя, не буде мати ніякого відношення до питань суддівської кар'єри. Але незалежність, яка досягається, зокрема, цим інструментом, має балансуватися відповідальністю. Тому законопроект, по-перше, деталізує підстави, по-друге, напевно, найбільш суттєвою зміною в цьому питанні буде обмеження суддівського імунітету. Імунітет, яким суддя користується зараз, є практично абсолютним. В проєкті мова йде про те, що суддя буде користуватися імунітетом, але цей імунітет буде стосуватися лише тих дій, тієї діяльності, яку він здійснює як суддя. Тобто відправлення правосуддя. Суддю не можна, звичайно, притягнути до відповідальності за прийняте судове рішення, за сформовану правову позицію, але це не стосується
поведінки судді поза виконанням цієї функції, і у цій решті питань суддя буде з точки зору відповідальності рівним звичайному громадянину. І третє – це механізми оновлення суддівського корпусу. Передбачається, що всі судді будуть проходити кваліфікаційне оцінювання за трьома критеріями. Компетентність, перш за все професійна, доброчесність і відповідність поведінки судді нормам суддівської етики. Звичайно, для того, щоб запустити цей процес на практиці, потрібно буде розробити імплементаційне законодавство. Частково ці питання вже врегульовані прийнятим ще в лютому минулого року законом про забезпечення права на справедливий суд. І, в принципі, процес оцінювання мав би початися вже незабаром. І цей процес буде здійснюватися Вищою кваліфікаційною комісією суддів, відповідно до діючого закону. Але, звичайно, що ми маємо забезпечити цьому процесу конституційне підґрунтя. І саме на це спрямовані зміни до Конституції в цій частині. Крім цього, в царині правосуддя Конституційна комісія завершує роботу над ще декількома важливими актами. Це, по-перше, зміни до процесуального законодавства. Наразі доопрацьовуються три процесуальні кодекси, які принесуть суттєві новації в цивільний, господарський та адміністративний процес. І завершується також законодавство про адвокатуру, яке має створити підґрунтя для створення єдиної правничої професії і суттєвого підвищення і професійного рівня, і відповідності європейським стандартам осіб, які здійснюють юридичну практику, надають правову допомогу громадянам. Це, що стосується правосуддя. Щодо питань децентралізації. Питання більш складне з тої точки зору, що воно набагато більш політизоване. Не буду розповідати, тому що ви всі слідкуєте за тим, як проходить цей процес. Скажу тільки, що до голосування в другому читанні, думаю, що пройде ще певний час, хоча з точки зору юридичної процес знаходиться на тій самій стадії, на якій і зміни з питань правосуддя. Зміни з питань правосуддя, тобто проголосований цей проєкт в першому читанні. Водночас багато процесів, які пов'язані з децентралізацією і самі по собі не потребують внесення змін до Конституції, вони вже почалися, ви чули і об'єднання громад, про відповідне законодавство, про засади державної регіональної політики, добровільне об'єднання федеральних громад, інші законодавчі акти, які прийняті або розробляються Верховною Радою. Тому процес триває, але для того, щоб він був більш ефективним і став невідворотним, звичайно, без конституційних змін ми не можемо обійтись. І нарешті щодо прав і свобод людини і громадянина. Дуже важливі зміни, але напрацювання їх і оформлення в конкретний законопроект потребує максимально широкого залучення експертів, правозахисників, представників громадськості і обговорення як на загальнодержавному рівні, так і на регіональному рівні і рівні окремих громад. І цей процес ще має бути здійснений. Будемо сподіватися, що цього року напрацювання відповідної робочої групи Конституційної комісії будуть формалізовані, буде забезпечений діалог з Венеціанською комісією в тому самому форматі, як це відбувалося з змінами в питаннях децентралізації і правосуддя. І нарешті ці зміни будуть внесені до Верховної Ради. Окремо я хотів би відмітити роль і значення дискусійних майданчиків, таких як цей форум, в залученні до діалогу представників громадськості, експертів, не тільки тих, які працюють в Конституційній комісії, але й більш широкого кола, і представників засобів масової інформації, представників влади. Хочу сказати, що без таких дискусій навряд чи нам вдасться досягти
ефективного суспільного консенсусу навколо тих конституційних змін, які пропонуються. І тут я би погодився з паном Тамбінським щодо його тези, що процес є частиною результату. Цей процес має бути зрозумілим, має бути ясним, має викликати суспільну недовіру. Викликає дуже серйозні перестороги результати тих соціологічних досліджень, які показують, що приблизно 40% українських громадян навіть не чули про те, що відбувається процес конституційних змін. Тому питання ефективної комунікації, воно є надважливим. І хочу подякувати за ваш внесок і організаторам, і учасникам сьогоднішнього форуму цей процес в розбудову діалогу з громадським суспільством. І попереду у нас ще багато роботи, тому бажаю успіху.